подивилися ми на марш захисників вітчизни. Це такий день незалежності сьогодні, знаєте, тільки прийти та наридатися, тому що велика колона, багато людей. Вони всі розуміють, що відбувається. Жодна офіційна особа до них не вийшла. У держави інше свято, у тих, хто представляє нашу державу. У них там на Софіївській там якісь шльопки, тапки, попки. Їм захисники, ну, десь там з боку, з лівого. Як мені сьогодні процитував один з політологів, якого я тут зустріла, одного з депутатів, то той депутат сказав йому: «Це оці люди, вони нам заважають. Це не наші люди. Це був представник держави, Україна. А сьогодні День Незалежності, а на Майдані Незалежності сьогодні не відбувалося ніяких офіційних заходів. Тому що складається абсолютно враження про те, що нашій владі зараз не потрібна ні незалежність, ні День Незалежності, ні Україна, ні День народження України, ні її захисники. А також я нагадую, що сьогодні кожну... На жаль. І це ми таке свято із сльозами на очах, насправді. Бо дуже багато людей стояло і плакало. Дивлячись на цих вояк, які йдуть з медалями, з намилицях, поранені, говорять про те, що Україні слава, а Україна... А в Україні тапки і шльопки на Софії. Ми туди не ходили. Там не наше свято. Наше свято тут.